Witam. Teraz w tym filmiku powiem, dlaczego teraz obcokrajowcu jest bardzo dobrze żyć na terytorium Ukrainy. I nie jest to koniecznie tam, że to jest z Unii Europejskiej czy ze Stanów, a po prostu z innego kraju. I wychodzi tak, że po pierwsze obcokrajowca zaraz nikt nie zabierze do wojska. I w ogóle odnoszenie do obcokrajowców, a szczególnie z krajów zachodnich, jest taki, jakby to tam był taki biały, który przyjechał do Indii podczas, kiedy Indie była kolonią Anglii, tak? Od ten obcokrajowiec, on jakby znajduje się na innym poziomie, bo obywatel Ukrainy teraz on jest jakby takim niewolnikiem, nawet nie można pozbyć się tego obywatelstwa w ogóle, nie ma szansy, nawet nie ma komisji, która to rozpatrzyła. Jak nawet chcesz, no to ty i tak zostajesz, to jest własnością państwa Ukrainy. Obcokrajowiec już nie jest takim, to jest pierwsze, czyli on ma bezpieczeństwo w pierwszej kolejności od państwa i jakby coś się stało, Ukraina jest uzależniona od państw zachodnich i dlatego jakby coś się stało z policją czy z innym organem jakimś, to zawsze obcokrajowiec zadzwoni do swojego konsulatu i jak to normalny tam konsul, on zadzwoni i sprawa będzie załatwiona. Po drugie, jak obcokrajowiec dostaje dochód w innej walucie, a teraz ukraińska grywna jest bardzo zdewalwowana, no to on czuje się tu naprawdę takim finansowym królem, nawet dostają minimalne wynagrodzenie gdzieś w Polsce, tak? Przykładowo minimalne wynagrodzenie w Ukrainie zaraz wynosi 750 zł, 700 zł, no tak mniej więcej około 700 zł, a emerytura, jak mówiłem, wynosi około 300 zł. Ну а ту, як ти достаєш 4-5 тисяч на ренке, а хто там пише, є ще в Польщі навіть 8 тисяч, там винагородження десь середнє, не багато в ту вежі, але... ну то курде, ти єстеш крулем, направди, за те пеньонзи. І за те пеньонзи це може собі особа в Україні зробити. Чи можна нормальні, по-перше, купить мешкання. Мешкання зараз коштує, ціни дуже зрушницьовані, але ціна мешкання, прикладово, дуже дорогі в Києві і на заході України, а щегульне у Львов і Ужгород. Це такі міста, де відносно є безпечні, щегульне в Ужгороді вугулі жодна ракета там не трафіла, але там є дорогі ціни на нерухомості. Але, прикладово, у може, як брати зараз в Одесі, так там стріляю, так є там аларми, військові і так далі, але мешкання і так там ціна взросне. То зараз можна купити мешкання, от ми своє мешкання, єдну кавалерку таку на 35 метрів квадратових, не можемо спродати навіть за там 18 тисяч доларів, чи то виносить у нас на день дешевше там около 70 тисяч злотих. Чи 70 тисяч злотих можна собі купити кавалерку от, в Одесі. То є, ну не менше, то прямо на берегу моря, може, ну Чорного, ну але можна достатньо спокійно, може навіть на піхоту можеш ти дійти, або доїхати самоходом за 10-15 хвилин до моря. От, чи попросту ту біжиш в Польщі позичку готовкову, то це 10 айфонів, так, чи ілі там коштує. От, і в тій квоті ти собі купуєш мешкання, от, і виплачеш ту позичку за 3 лата, чи за 4, там, залежить, як рада. От, не треба 60 лат. По-друге, то є станній чинш. Чинш на день дешевший виносить, ну, мені вінці, як з промдом, то всім разом полічить з обживанням, там, всього, ну, то 150 може злотий, 100-150 злотий на місяць, як будеш мешкати своїм тим мешканням. Пізніше можна виїхати, те мешкання винаймовано, так? Одночні того безпечення, ну, як боюся за те мешкання, що то розвалить, то можна убезпечити. Навіть існує убезпечення під час тієї війни, і можна убезпечити і достати відшкодування. Тут ще треба повідомити, що по статистиці, якщо ракета трафить до того блоку, то є дуже-дуже низька. Так само і статистика відносно того, що ракета когось заб'є. Прикладово в року 23 від
тих ракет на територію цілої України згинело 2070 осіб цивільних, цивілів, які знайдувалися в різних містах. І дуже часто їх знайдувалося там, близько територію тих валк. От, але в тим самим часі згинело від випадків самоходових 2800 осіб. В Польщі до порівняння 1800 осіб, а в 2000 році, по цілим статистики, ну то в Польщі згинело від випадків самоходових 8000 осіб. Чили мешкать зараз в Україні навіть в тій вальчонці, в блоку, то є овели безпечні, чим їздить самоходом в року 2000-м, попросту по територіям Польщі, так? От, так вигляда справа безпеченства. І на квестія безпеченства кримінального, ну, то ж так, тут би попросту не по лецам їздить в якихось, в транспорті, тим спільним, так, в транспорті міським, бо то є найгірше місце, там є збрудно, там є найбідніші люди, там можуть бути наркомани, там можуть окрасть, можуть побити попросту і так далі. Як їздити кимось Uber'ем, чи їздити таксувками, або навіть власним самоходом, який рівніш може обцекраєвець приїхати на тим самоході без жодного проблему. То нема жодного проблему, чи то буде безпечно. Так само можна купити собі місце паркінгове, або купити собі гараж, то є зараз дуже тані в такому місці, як Одеса. От, спокійно можна винаймовувати, навіть якісь бізнеси робити, отворити там бюро чи щось. От, так само нерухомість зараз комерційна є дуже-дуже тання. От, прикладово в обводі Кіровоградській мій колега спродає, знайомий спродає 2000 метрів квадратових. То була колись предшкола, пізніше то викупив 2000 метрів квадратових, два пентра по предшколі, і він за то хоче на день дешевше 70 тисяч доларів, чи то там 280 тисяч злотих. От, то фактично можна якийсь офіс-центр собі зробити на 2000 метрів квадратових. В Одесі трошки ціни дорожі, але так само можна собі купити там за 40 тисяч злотих якийсь салон уроди чи щось такого, чи то нормальне. От, далі кобети. З кобетами є ще ліпі вигляда для обцекраїв та ситуація, вже меншізни або десь там на війні, чи меншин бракує, або меншізни, не ходять теж там, їхні жони тут і застали попросту, як кобета є самотня, вона не може відшукати собі меншізни, так, собі хлопака відшукати, бо також і те хлопаки, які навіть застали, вони всі, більшість ще йдуть попросту вдома, хто не здонжив утіч. Ну то вони ще сидять вдома попросту і не виходять. На вулицях є саме більшість дівчини. Можуть бути, очевидно, якісь там на дискотеках вертають жовніжі, можуть бути там валки, небезпеченство, але треба на то уважити, а не бенду. От. Але можна нормальну дівчину собі відшукати. От. І рівніш мати собі от так, мішкання, кобету, самохід, тані таксувки, як хочеш десь там випити, бажаєш, привезли, ну то таксувка коштує в 3 рази тані від цін польських. Рівніш їдзення є дуже добре в рестораціях, там ресторації різні вибори, не менше, там же то там, як ту маємо в Польщі, так, фритки, бургери, то там, піца, фритки, бургери, піца і кінець, ні. О, там то бенджу різні ресторації, то бенджу кавказські якісь ресторації, європейська кухня, українська кухня. О, так само продукти, з турих, хто ще готує, то їде з Азії, їде десь там з Кавказу, можуть якісь спеціальні продукти бути і так далі. А, ну і відносно землі. Хто дуже хоче, ну, то може купити собі землі. На всі то вогулі ракети не прилітають. Земля є дуже таня. Прикладово зараз продають 30 арів обок ставу, так, з виходом до ставу з власним. Ну і за те 30 арів на злотувках, то хоче спредати там за 10 тисяч злотих. Як хтось потребує, то пішки спредам. Мам документи, все на то мам. От.
Чилиземи поляк, чи там обцекрайовець również може купувати, але для поляків є особливе ще додаткове там уліпшення варунки, яке десь було прийнято радою, і поляк може спокійно, без дозволення купувати собі землі, мешкання і так далі. А ну і ще проводять діяльність господарчу. А податки са дуже мали, прикладово я не платив їм через цілий рік фактично, ЗУС, і мам зараз за рік там около 1500 злотих заплатить, то є ЗУС. А податок рівніш там на місяць, як проводиш якусь продаж, ну то виносить около 300 злотих, може 250. От. Ну от, отак така вигляда ситуація. Як є то тема інтересуючи, то прошу пишіть в коментарях. А я ще власне хочу створити серію фільміків про нерухомості, конкретні оферти і на Фейсбуку групи, де буде вжуцати нерухомості, які цікаві для інвестицій, які зараз можна купити за гроші, недалеко можна. От, сабскрибуйте канал. От, ну і пишіть, що ви думаєте на цей темат. Дякую всім і до побачення.